продовжуємо тему про козацьку зброю. Козацтво, що сформувалося ще до 16 століття як військова організація, використовувало різні види холодної та вогнепальної зброї. Серед холодної зброї козаків на ранньому етапі їхньої історії перше місце, звісно ж, займала шаблюка, козацька шабля, яка однаково добре підходила і піхотинцю, і кавалеристу. Але оскільки козацтво активно поповнювалося і селянами, то козаки не цуралися і селянського арсеналу. Важливе місце, в якому займала бойова козацька сокира. Козацька бойова сокира мала розширене і відігнуте вниз лезо з кованим обухом, насадженим на сокирище. Іноді коване залізом довжиною від 60 до 85 сантиметрів. Сокира дуже була схожа і у вікінгів, що не дивно. Козаки завжди брали на озброєння все найкраще. Разом з цим широкого поширення в козацькому середовищі набули сокири, що зовні не відрізнялися від звичайних теслярських сокир. Хіба що сокирище в них було легше і зручніше. Що зрозуміло, адже козаки в першу чергу залишалися трудолюбивими воїнами, і сокира для них була не тільки зброєю, а й робочим інструментом. До 16 століття повною мірою мистецтвом володіння бойовими сокирами козаки, як то кажуть, набили собі руку. Причому вони як рубалися ними в рукопашних сутичках, та й використовували їх як метальний снаряд. І в тому, і в іншому випадку застосування козаками сокир у бою спричиняло найсумніші наслідки для їх противників. Козацькі сокири з легкістю пробивали будь-які найміцніші обладунки противника, наносячи страшні рани, що часто виявлялися несумісними з життям. Козаки також віддавали перевагу бойовій сокирі під назвою «клевець». Його ударна частина схожа на пташиний дзьоб, звідси і назва цього виду зброї. У Європі ця зброя набула поширення в 17-18 столітті. Найчастіше використовувалися кавалеристами, зокрема польськими гусарами. При вмілому використанні козаками ця сокира ефективно пробивала будь-які обладунки, при цьому трохи важила легше, ніж звичайна, і для застосування в бою була дуже зручна. Також завдяки своєму такому клювику, на відміну від інших видів бойових сокир, практично не ув'язала в броні та щитах або тілі противника. Була дуже зручна. Уніфікація холодної зброї в козацькій армії позбавила всіх ворогів від перспективи близького знайомства з козацькими бойовими сокирами. Козаки дуже вміло справлялися з цією зброєю. Дослідники, котрі вивчають козацьку зброю, досі продовжують ставити запитання, чи використовували козаки шкіряні чохли для захисту від випадкових порізів лезом сокири. Певно, що так. Але прямих доказів наразі ми не маємо. Але точно стверджувати, що сокири козаків не мали чохлів, поки що зарано. У той же час деякі реконструктори створюють ось такі чохли, можливо, саме такі і застосовувалися в епоху козаків. Далі буде.